Поки. А можно это? Да. Нехай на відставку генпрокурора. От ти міг отак я... Дай йому щеля хоч там. Ти мені скажи... Нехай на відставку генпрокурора там. Ігоре, от мені питання до тебе. Ти думав, от колись там, скажімо, наприклад, в 2000 році, коли ви вдвох з Юрієм Луценком, ну там, тобто, у вас більше було, стояли Україна без Кучми, ти вважав, що ти будеш колись будеш нести плакат, тобто, який проти нього? Тут недалеко, кілька метрів звідси, Юрій Луценко отримав голову від працівника Беркута. Так само, як Семенюк, його колега по партії соціалістичній. На жаль, сьогодні Юрій Луценко є частиною корупційної злочинної влади. Він, на жаль, вирішив, що він вже не революціонер, а він вже частина кучмівської системи, бо система не помінялась. І, на жаль, Юрій Луценко частина цієї системи. Зрозуміло. Тобто у нас до нього ставлення вже змінилося, правильно? Тобто ми вже ставилися до нього не як до свого товариша, побратима, а як, можна сказати... Ми проти нього сьогодні. Банду геть тепер стосується Луценка. Ну так, да, тоді, коли він кричав «Банду геть» разом з нами, було такий час. І зараз, вже коли ми кричимо «Банду геть», кажуть про нього. Тобто, Юрочка, ти ж прокурор. Якось так, вибач, будь ласка, що перехожу на особистості, але ж просто так набридло мені. Тобто, якось так. Політичних прапорів сьогодні нема, тільки організаційні прапори і прапори національної єдності, національної революції, тобто червоно-чорні, жовто-блакитні наші народні прапори і державні прапори синьо-жовті. Та якось так, да. Робіть репости, до речі, приєднуйтесь до нас. Ні політичному тиску на Національне антикорупційне бюро України. Да. За НАБУ. Так, ми поки що... Да, при Саакашвілі, так, доброго дня вам. Так, я зараз спробую обігнати всіх, щоб стати попереду колони, щоб показати вам всю довготу колони. Дозвольте, будь ласка. Дякую вам. А вибачте, будь ласка. Єдине, що я таки не розумію, чому пішли не мимо СБУ, не мимо міліції, а так от якось дивно, не по запланованому маршруту. Саме сьогодні було б слушне питання пройти під стінами СБУ та під стінами МВС України. Тобто якось так, да, якось щось незрозуміло. Ну добре, не будемо видумувати. Так, робіть репости, залишайтесь з нами, запрошуйте друзів. Пишіть мені обов'язково,
Так, є таке, трохи вони пригальмовують нашу трансляцію, тобто тут зараз бачимо спецпризначенців, щось не видно поки що. Приєднуйтесь до нашої акції, приєднуйтесь, робіть репости. Треба вже ставати, щось робити, тому що до тих пір, поки ми будемо сидіти по домах і нічого не робити, нам будуть повишати і тарифи, і акцизи. Ось до нового року, от, наприклад, буде подорожчання акцизного товару. Тобто якось так, да. Цікаво, куди вони попрямують сьогодні. Банду геть, да, згоден з тобою, Вікторія Гадза. Та при чому тут Саакашвілі? Для чого тут Саакашвілі? Як і всім іншим, до речі. Саакашвілі – це таке. Тобто, людей ви самі чуєте. Ви самі чуєте, що люди йдуть тут не за те, що хочуть звільнити Міхаїла Саакашвілі, а саме за свою долю, за свою свободу, за право вибору, за право